Природа – мій найкращий союзник для захисту від токсинів. Ів Роше представляє інновацію у догляді за обличчям. Гама детокс та відновлення з висококонцентрованим екстрактом Афлої, що має подвійну антиоксидантну та відновлювальну дію. Шкіра дихає і набуває природної свіжості та сяяння. Без мінеральних олій, без силіконів, без парабенів. Тільки до 7 квітня в бутиках та на сайті Ів Роше з кожним продуктом гами детокс та відновлення міцелярна вода гель 200 мл у подарунок.